Радник російського президента Владислав Сурков особисто зацікавлений в обміні українського журналіста Романа Сущенка на сержанта РФ Віктора Агєєва, затриманого на Донбасі, і має намір контролювати процес, заявив адвокат Сущенка Марк Фейгін. На його думку, помічник Путіна хоче використати обмін ув'язненими, щоб, цитую, вирішити свої особисті санкційні проблеми. Кореспондента Укрінформу російська ФСБ затримала у вересні минулого року. Його звинувачують нібито в шпигунстві, а кадрового російського військового Віктора Агєєва затримали в червні на Луганщині. Він був у складі диверсійної групи.